Доброго дня, миру всім Божому. Зараз багато людей в заблужденні. І багато хто каже і думає, що Ісус це не Бог, а це ось Син Божий. Що ж каже нам Біблія? Матвій, він дуже любив гроші. Але коли він знав їм рахунок, у нього їх було багато. Але коли він зустрів Ісуса, він залишив все, що в нього було. І він був 24 години на добу з Ісусом. Біблія каже, що ми можемо спастись тільки через Ісуса Христа, коли ми визнаємо Його своїм Господом і Спасителем. А те, що каже, що можна і так вірити в Бога, і не залишати своїх гріхів, що пекла немає, це іскажають Слово Боже. А це заборонено, за це буде покарання. Так написано в Біблії. Ти же висить тільки спасіння через Ісуса Христа, тільки щире покаяння та служіння Господу по Його Слову вас врятує. Тож якщо ви бажаєте врятуватися самі та врятувати свою сім'ю, рідних і близьких, приєднуйтесь до нас за посиланням під відео. Амінь.